Частину бібліотечних книжок перемістили на вулицю. Читання у великому місті. Захід із такою назвою має залучити нових читачів. Окрім творів минулих часів, шанувальники можуть поринути у сучасні світові бестселери. Хочемо нагадати нашим читачам, що бібліотеки є, вони живі, вони існують, вони досить сучасні. Ми хочемо залучити більше нових читачів, тому що ті, які у нас читають, вони приходять постійно, вони знають. А ті, хто не читають, вони навіть не здогадуються, що такі класні книги є в бібліотеці. Цьогоріч надходження літератури тішить. На початку року від Українського інституту бібліотеці надали майже 800 нових примірників. В цю цифру входили дитячі, підліткові, пізнавальні книги тощо. Як зазначають самі бібліотекарі, читачі були в захваті. А ось нещодавно у Центральну бібліотеку надійшла партія книг за кошти міського бюджету. Ось буквально недавно ми отримали теж велике надходження нової літератури вже за кошти міського бюджету. Так що бібліотечні полиці нас радують яскравим, пізнавальним, змістовним фондом. Близько 100 читачів щодня беруть 40 тисяч примірників різних категорій. Такі цифри тішать бібліотекарів. Найпопулярніші книги виставляють тільки на видні місця. На цих стелажах ми ставимо книжки, самі нові новинки, які надійшли до бібліотеки, і книги, які користуються найбільшим попитом. Тому що у вас підходять, питають за цією книжкою, ми знаємо, що ця книжка майже не лежить на полці. Ми її ставимо сюди, щоб ми зразу могли взяти і запропонувати читачеві. Зареєструватись у бібліотеці може кожен бажаючий. Проте є одна умова – 12 гривень коштує абонемент на рік. Хмельничани можуть брати примірники додому на обмежений час або насолодитись у читальному залі.